ще гарні такі ідеї, як будівництво і відкриття амбулаторії у селі Новофедорівка і в Коблевому. Працюємо сьогодні над відкриттям інклюзивно-ресурсного центру, які також йдуть по президентській ініціативі і за його активної підтримки. Думаю, що разом ми з вами зможемо розбудувати нашу громаду і втілити всі наші ідеї. Сьогодні я хочу подякувати за постійну допомогу голові Коблівської сільської ради панічу Володимиру Михайловичу, нашому спонсору, приватному підприємцю Осипенку Олексію Вікторовичу, голові благодійного фонду розвиток Коблева Бозу Олегу Костянтиновичу та заступнику голови благодійного фонду Ангелу Олегу Олеговичу. Де я безсоніж біжу безкраєм полечком, де грає світ, наростає з ясним сонечком. Почуй моє серце. Дуже хороший стадіон, красивий. Благотворительний фонд не мав стати в стороні і хоче подарити комплект ключей Коблівської ЮС США об'єм територіальної громади. З вами вірте в себе, вірте в свої сили, вірте в Україну. Хочеться всіх привітати сьогоднішнім святом. Коблівську школу привітати з відкриття майданчика. Вчителі мають змогу проводити уроки фізичної культури в гарних умовах. І приїхавши сюди, ну приємно бачити такі майданчики, які відкриваються. І було сказано, що буде будівництво великого майданчику. Хотілося б, щоб Коблівська громада, вона має ці можливості, зробила це якнайшвидше, тому що в нашому районі лише в Березанці є стадіон, і де мають умови більш-менш гідні для проведення змагань. Так що я бажаю коблівським депутатам якнайшвидше прийняти рішення про будівництво такого майдану.